У Конотопі до Дня професійного свята визначили найкращих освітян міста. Ця церемонія нагородження вже стала традиційною. Побували на ній і мої колеги. Справжня червона доріжка та фото на згадку. Освітяни Конотопу в очікуванні щорічної церемонії нагородження «Віва освіта». Пані Оксана викладає економічні дисципліни у технікумі і щороку з нетерпінням чекає на це свято. Жодного разу в своєму житті за 16 останніх років не пожалкувала про вибір професії. Сьогоднішній захід приурочений взагалі до всіх освітян нашого міста. Будуть нагороджувати педагогічних працівників у різних номінаціях з нагоди, знову ж таки, професійного свята, яке чекаємо ми щороку. У залі справжній аншлаг. Глядачі, квіти, промені софітів, фото та відеокамери. За мить у цій святковій атмосфері розпочнеться церемонія нагородження найкращих викладачів Конотопу «Віва освіта-2018». Це свято збирає усю освітянську еліту Конотопу – вихователів, викладачів, тренерів, керівників гуртків та інших працівників навчальних закладів. Саме вони – справжні винуватці свята, бо завдяки їх наполегливій праці зростає майбутнє покоління нашої держави. Шановні колеги, ще раз дякую вам за те, що ви колись, якийсь певний час, зробили правильний вибір у своєму житті. Поступили в те училище чи в той вуз, який зробив вас такими. Дякую за те, що залишилися в цій професії, адже тут залишаються лише найсильніші. Усіх присутніх привітали з професійним святом, а найкращих відзначили грамотами та нагородами. Ви еліта нашого суспільства. Ви саме ви формуєте молодь, починаючи з садика, з дитячого садочку, з школи, вишів. І ви саме розумієте, що тільки освічена і наповнена світоглядом молодь має бути вільною. Вітали не лише відзнаками, а й квітами, оплесками і виступами вокальних та хореографічних колективів. Під час церемонії нагородження в рамках державної програми директорам 20 навчальних закладів вручили ноутбуки. Окрім цього, кожен навчальний заклад Конотопу отримав матеріальну допомогу на потреби закладу. Я, чесно кажучи, хочу сказати про ту допомогу, яку ми з вами робимо. І це державна програма, в рамках якої 50 тисяч гривень перераховано кожному освітянському дошкільному, шкільному, позашкільному закладу. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини СТС.